вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Громадський контроль». І сьогодні у фокусі у нас життя ромів у Закарпатті. Саме про це ми спілкуємося з представником ромської громади, правозахисником ромів у Закарпатті Мирославом Горватом. Вітаю. Я вас теж вітаю. Вітаю наших телеглядачів. Почнемо з того, щодо стратегії уряду на рахунок розвитку ромів. Детальніше про це. Якщо ми говоримо про нову стратегію 2030, то ми повинні розуміти, що це є державна стратегія, яка повинна враховувати і бюджетний напрямок. Це дуже важливий елемент, який не враховувався у попередню стратегію, в попередню програму. І тому, якщо ми говоримо про розвиток освіти, де є це є болюче питання, якщо ми говоримо про медицину, це теж хотілося би, щоб максимально більш доступніше було. І дуже важливим елементом є це працевлаштування людей на сьогоднішній день. Тому що якщо ми говоримо про інтеграційні процеси, про соціалізацію, то ми повинні розуміти, що становище в ромських поселеннях, воно важке. І на протязі 30 років це питання, воно ще постійно триває і висить в повітрі. І ми повинні розуміти, що ця проблема не є сьогоднішньою, вона вже є старою. І це питання кожного року піднімається. І тому ця стратегія, про яку ми з вами говоримо, ну, повинна враховувати це. Ми не просто є національною меншиною. Ми є меншиною, яка не має своєї країни, розумієте, своєї державності. І тому ми не можемо очікувати підтримки постійно там, від Європейського Союзу, від якогось донора, да? Який постійно нас підтримує, від донора, який дає можливість вчитися в державних університетах, від донора, який прийде або служитель церковний, який побудує церкву, чи відремонтує дорогу, чи дасть можливість воду зробити, розумієте, в ромському поселенні. Ми не повинні від цього постійно залежати. От якраз ця стратегія повинна всі ці проблемні питання враховувати. Я надіюся, що ця стратегія з Києва спуститься по всім областям, ну, в першу чергу на Закарпаття, тому що ну, сама велика кількість людей ромської національності проживає на Закарпатті. І тут дуже важливий елемент, щоб ця стратегія працювала на Закарпатті. Власне, давайте поговоримо про ситуацію ромів у Закарпатті, яку маємо громаду, наскільки вона велика, де найбільші поселені, в яких місцях і так далі. Закарпаття, знаєте, унікальна територія, мультикультурна, багатонаціональна, вже не одне століття, ми пліч-опліч проживаємо з угорцями, з євреями, з німцями, з словаками, з русинами, розумієте, це дуже важливий елемент. Коли ми говоримо про Закарпаття, ну, Закарпаття нереально уявити себе без ромів. Роми – це частина суспільства, яке проживає на Закарпатті. І це дуже важливий елемент, ну, не тільки для мене, а взагалі для історії Закарпаття. І тому, якщо ми говоримо про ромів, то їх більше 100 ромських поселень. Ми повинні зрозуміти, що майже в кожному селі, в кожному місті Закарпаття проживають роми. Десь біля центру, але на околицях ну, завжди жили роми. І тому, якщо ми говоримо про кількість людей, то на сьогоднішній день підраховано плюс-мінус це медичні обстеження, це поліція, яка робить свої підрахунки, це адміністрація, це близько 76 до 80 тисяч людей. Але по нашим неофіційним даним громадських організацій ромів набагато більше на Закарпатті. І тому цей елемент дуже важливий, щоб ми повинні про це говорити, про кількість людей. Про це мало сьогодні говорить. Тому що якщо ми будемо говорити про кількість людей, про кількість ромів на Закарпатті, то вже ну, тоді вже варто піднімати і політичне питання, і про фінансування, розумієте, і про це, скільки грошей виділяються для того, щоб інтеграційні процеси відбувалися. А що це роблять для цієї громади? Ми ж не можемо зрівняти себе з угорцями. Ну, для чого уряду Угорщини фінансувати ромів? Да? Ну, це ж не... Вони мають кого фінансувати. Хто буде підтримувати сьогодні ромів? Розумієте, лише держава.
лише держава Україна. Тому що в першу чергу ми є громадяни України. Ми не є громадяни іншої країни. Ми тут народилися, ми проживаємо тут не одне століття. Розумієте? І тому дуже важливий елемент, що територія Закарпаття, вона є унікальна. За останні 10-15 років ми говоримо про такі тенденції, що дуже багато дітей, кожній родині там по 3, по 4, по 5. Тобто ми бачимо збільшення кількості людей. І тут треба, щоб держава звернула увагу про те, що ромів стає не менше, а ромів стає все більше і більше. І тому звертати на проблематику ромів, на ситуацію ромів Закарпаття, треба вже сьогодні. Бо, можливо, завтра буде важче. Важче вирішувати проблему соціалізації. Я говорю про освіту в першу чергу, тому що без освіти важко інтегрувати себе, важко знайти собі гідну роботу. Ми повинні сьогодні говорити про такі інтеграційні процеси, це враховуючи і стратегію державну, коли роми мають мати свого представника, я вже це постійно говорю, в державних органах. Це в обласній державній адміністрації, це в Ужгородській міській раді. Я бачу, це вже почалося і це правильно. Коли в медицині є свій ром, своя ромка. І тому для мене це дуже важливо, щоб в всіх державних органах, в тому числі в патрульній поліції, я тепер не хочу перераховувати, але дуже важливий момент був би для мене, що коли викладачка початкових класів ромка. Оце ж шикарно, це ж чудово, коли роми спілкуються з ромами на ромській мові. Тому що це ж не нова проблема, коли бар'єр, коли роми говорять ромською. Ну, особливо в Ужгороді, в Ужгородщині. Розумієте? Це є ситуація вже, коли ми повинні розуміти, що мова не повинна втрачатися. Культура не повинна і традиція втрачатися. І тому для нас це дуже важливий елемент. Я переконаний, що якщо ми говоримо про ромів, то вони і угорськомовні. Ми говоримо, що Мукачево, Берегово, частина Сваляви – це угорськомовні роми. І зверніть увагу, що 65% ромів на Закарпатті, вони спілкуються угорською мовою, вони знають угорську мову. І це передається з одного покоління в інше покоління. І тому це дуже велика громада, і нею варто займатися. Звичайно, що місцеве самоврядування повинно брати на себе якусь відповідальність. Тому що кошти вже на місцях, відповідальність за ту чи іншу громаду вже на місцях. Ми не можемо говорити постійно, що в адміністрації, Але на місцях, як Ужгород, як Мукачево, як Берегово, такі потужні міста повинні показати як приклад. Можливо, пілотні проекти створити якісь, де тут все ж таки варто буде говорити про інтеграційні процеси, коли людей з освітою беруть на роботу. Тобто дають людям мотивацію, що зверніться, дивіться, ви учіться, ви обов'язково закінчуєте університет, а ми вас будемо брати, ми готові брати вас на роботу. Тому що формування суспільства або розбудова суспільства, якщо ми говоримо про нову сучасну модель, про європейську, то без ромів це нереально зробити. А власне, як проходить соціалізація ромів у Закарпатті? Якщо ми говоримо про соціалізацію, то сьогодні, я думаю, що вона набагато кращою є, ніж років 15-20 тому назад. Чому? Тому що появилася молодь, вона, яка набагато потужнішою є, чим ми колись були. Тобто молодь, яка прекрасно спілкується англійською, читає, пише. Молодь, яка інше мислення має. Але ми забуваємо, що цих людей треба ще працевлаштувати. Бо краща молодь виїжджає за кордон. Чехія, Голландія, Британія, Німеччина. Ну, ми повинні зупинити це, ми повинні їм дати роботу тут. Чи робить це держава, чи виконує ця стратегія? І тому, якщо ми говоримо про соціалізацію, ми не повинні забути про ромів, які проживають в тих умовах, в яких вони сьогодні проживають. Зверніть увагу,
Є різні сотні програми державні. Хотілося б, щоб серед цих державних програм була одна програма теж для ромів. Коли в ромському поселенні зроблять воду, питну, звичайну воду, де з ромського поселення кінці-кінці вивезуть сміття або поставлять контейнери. Розумієте, не всі мають можливості сьогодні платити за сміття. Але якщо держава раз допоможе, другий раз допоможе, розумієте, ми сформуємо цих людей, ми соціалізуємо їх, але їх важко, тому що майже в кожному ромському поселенні існують дуже-дуже схожі проблеми. І тому проблема води, проблема сміття на сьогоднішній день – це топові проблеми, якщо ми говоримо про місцеву громаду. А загальна проблема, яка на сьогоднішній день є дуже великою і важливою для мене і для всіх людей – це працевлаштування. Роботи немає на Закарпатті. Люди в пошуках роботи Львів, Івано-Франківськ, Чернівці. Це люди, які мігрують, робочу міграцію мають по всій території України. Але є люди, які мігрують за кордоном. І ця міграція проходить уже останні 10 років. Зверніть увагу, щоб, розумієте, мені би хотілося, щоб ці люди ж проживали на Закарпатті, і вони це хочуть. Щоб вони піднімали своїх дітей на Закарпатті. Але тут роботи нема. Тут робота, частина людей має, це комунальні структури. Ну, ми ж не можемо говорити вже четверте покоління, що моя дитина обов'язково має працювати в комунальній структурі Мукачевської ради, Ужгородської чи Берегівської міської ради. Ну, це ми колись повинні цей стереотип трошки зупинити. Ну так, є частина людей, де вона каже, ну мені тут комфортно, от я ще тут, бо я не вмію читати, писати, але мій син або моя донька, яка закінчує 9-й, 11-й клас, ну я би хотів, щоб вона працювала в іншому напрямку. І це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що соціалізація проходить тільки таким методом. Це не нова форма, модель розвитку громади. Таким методом розвивають і в Словаччині, і в Угорщині, в Польщі, в Румунії, розумієте, це шикарна подія, коли президент країни звертає увагу на проблематику ромів, коли має прямий контакт з ромами, коли створюються координаційні ради, коли створюються робочі групи, де вислуховують, чують ромів, коли в парламенті є представники від ромів. Розумієте, в багатьох європейських країнах роми мають своїх представників в парламентах. В багатьох балканських країнах, розумієте, роми мають своїх представників в міністерствах. Розумієте, для мене було дивно, ну, що нам мішає створити ці умови для ромів. Щоб ми не говорили постійно, що важко, що є проблемою, а ми вже почали говорити, що ми розвиваємося. Що напрямок працевлаштування, воно розвивається. Що в цьому році ми працевлаштували 200 чоловік, 300 чоловік. Що проблематика дітей, які гуляють і жебракують в місті Ужгороді, що вона не існує. Що батьки несуть відповідальність. Я за це, щоб батьки віднесли відповідальність за це. Щоб діти вчилися в школах. Якщо не хочуть вчитися, ну, вони мають знати, що за них буде, ну, проблема буде їх чекати. Розумієте? Оце ми повинні робити. І всі державні структури, всі державні органи повинні робити це. Розумієте? І мій досвід говорить, що розумієте, не все так просто. Звичайно, що є проблема зі сторони ромів. Я не кажу, що роми святі, що все гаразд. Але якщо ми говоримо про стереотипи, хто украв, роми украв. Хто біду наробив, роми на біду наробили. Всі заголовки, циган украв, це, розумієте, ну це ж неправда. Якщо ми говоримо про тип, ну, про ті пару чоловік, які існують в Ужгороді, ну так закрийте їх, накажіть їх. Ну, закон для всіх одинаковий. Якщо він злочинець, то злочинець має сидіти в тюрмі. Розумієте? І ми бачимо, що іноді от предвиборча кампанія постійно оця брехня. Розумієте? От стаття заказні от проти ромів. Роми там то дитячі, то мішає ще щось їм, розумієте? І це дуже важливий елемент, коли ми говоримо про це. Проблему ромів треба
не таким методом вирішувати, коли ми негатив говоримо, а таким методом, коли ми сідаємо за круглий стіл і говоримо, як вирішувати ту чи іншу проблему. Ну, як, власне, цей стереотип можна зламати? Якщо ми говоримо про стереотип, то ми повинні зрозуміти, що він формується як з однієї сторони, так і з іншої сторони. То у ромів є свій стереотип, а у неромів є свій стереотип щодо ромів. І якщо ми говоримо про те, щоб зламувати або зменшити, або сформувати інший стереотип, то ми повинні розуміти, що це робота з обох сторон. Ну, в першу чергу, зі сторони влади або зі сторони тих людей, які рахують себе елітою, які рахують себе люди з вищою освітою, які працюють в державних органах, журналісти, медики. От цих людей я очікую більшого розуміння, більшої толерантності. Якщо ми будемо толерантні до цього питання, ми повинні зрозуміти, що це проблема з обох сторін. Ми повинні сьогодні, що стереотип формується, оцей негативний стереотип формується не в ромському поселенні. І такі, якщо ми створюємо, дивіться, зверніть увагу, суспільство створює проти ромів спеціальні сторінки в групі, спеціальні сайти, канали на YouTube. Спеціальні люди працюють над цим, щоб формувати негативні ці політичні моменти. Це вже вийшов на зовсім ешелон такого вищого рівня. Це не просто, знаєте, на вулиці говорять погано про ромів, а це вже на такому достатньо високому рівні, коли чиновник собі дозволить спакувати в машину, коли полісмен дозволяє собі там бити людей, знущатися над людьми. Розумієте, коли справедливість існує лише в тому, коли це не ром. А якщо це ром, хто ром, то вони. Вкрали велосипед. Де в районі Радванки? Хто вкрали? Роми вкрали. А коли ми через камери подивилися, вказується, не ром украв. Це масовий, розумієте. І коли ми звертаємося в поліцію щороку, в кінці року, що дайте нам інформацію, кількість, розумієте, кримінальних справ, правопорушень зі сторони ромів, то ми там бачимо чогось 0,073, там 0,23, розумієте, десь відсоток, а десь півтора були колись. Оцей стереотип формують не роми. І тому дуже важливий момент, щоб і стратегія, система влади, політичні ці подобання, щоб вони працювали не для когось конкретно, а розбудови нового суспільства. Роми звідси не дінуться нікуди. Роми як жили 300 років на Радванці, так і вони ближайші 300, як мінімум, будуть жити. Розумієте? І тому для мене дуже важливо, щоб ми розуміли, що вулицю Тельмана треба відремонтувати. Бо ці люди нікуди не дінуться. Проблема вулиці Тельмана, вона там і залишиться. І нею треба займатися. Ну, з одної каденції в іншої, це ближе останні 30 років, і всі обіцяють, відремонтуємо, вивеземо сміття, ми зробимо комфортне життя в цьому. Розумієте? Ну, це нереально, коли люди не мають свого життя, не мають реєстрацію, не мають паспортів, документів не мають. Розумієте, це нереально формувати, існувати в такому суспільстві. І тому це не просто проблема ромів, та залишимо їх цією проблемою, а можливо наступний мер, чи наступний президент, чи наступний губернатор займеться цим питанням. Ми повинні говорити, що сьогодні ми, як влада, повинні цими питаннями займатися. А щодо культурного напрямку, от як ви дивитесь на те, наприклад, щоб відновити ці традиції, що кожне весілля не обходилось без ромського скрипаля і так далі? Це теж як напрям соціалізації? Це болюче питання, тому що скрипалів вже нема. Дуже мало їх. Якщо ми говоримо про Ужгород, Мукачево, Хуст, Берегово, майже не існували такі ресторани, де не грали роми. Старші люди це знають. Завжди грали ромська музика, завжди була. Це була як візитівка Закарпаття. Ми про це повинні говорити. Ми не можемо елементарний скульптор зробити в Ужгороді, бо нема на це грошей. Ми можемо скульптор зробити маленьку, багатьом там, які проживали тут, які будуть іще жити.
А для ромської культури, для ромського скрипаля ми не можемо зробити. Ромська культура сьогоднішній день, вона існує, і мене радує, що вона продовжує розвиватися, але трошки в іншому форматі. Наприклад, такі колективи, як Pub Jazz Quartet, розумієте? Це потужний колектив, це колектив уже всеукраїнського рівня, європейського рівня. Розумієте? Ці хлопці вже в третьому поколінні працюють в цьому колективі. Там, де грав дідусь, сьогодні вже внук грає. Розумієте? Такі колективи, як «Сонячна Радванка», «Ромсом», там іще декілька колективів. Розумієте? Хотілося б, щоб такі колективи продовжили жити. Але без фінансування, без підтримки їм важко. Розумієте? Ми повинні цим займатися, тому що навіть враховуючи те, що десь їм займатися, це треба фінанси. Одяг шити ромський – це треба теж гроші. Розумієте? І навіть фестивалів, навіть концертів стало менше. Потреба ромської культури, вона стала меншою. Розумієте? І тому, коли ми робили і робимо, ми продовжуємо робити концерт до Дня ромів, це добре, це правильно. Але День ромів згадувати не завжди треба лише 8 квітня. Розумієте? От нещодавно був Міжнародний день ромського Голокосту. Це дуже важливий елемент. Я би хотів, і багато хто би хотів, щоб в Ужгороді був елемент ромського Голокосту, де буде присвячено ромському Голокосту. І це дуже важливо, щоб такі речі відбули. І, можливо, буде в Мукачеві добре, нехай буде це в Мукачеві. Чи там в іншому місці. Але якщо в Ужгороді будуть пам'ятник комусь, розумієте, скульптура якась маленька, коли для туристів зроблять спеціальну ходу, де будуть говорити про життя людей, де будуть робити спеціальні фільми, ролики, розумієте, розказувати про ромів трошки і з іншого боку. Оце буде, розумієте, частина культури, про яку можна говорити не просто про ромів, а про суспільство, про громаду міста Ужгород. Розумієте, тому що треба дивитися на ромів, це як унікальну культуру, які мають унікальні традиції. Завжди мені говорять, та от, чи не це є культура народжувати в 13 років? Це не є культурою. Це так історично сталося. Це вже така стара, знаєте, такий старий, стара історія або стара сказка, коли говорять, що народжують, моя дитина не народжує, ще й заміж не вийшла. А таких родин, як моя, є дуже багато. Історично так склалося, що роми проживають в ромських поселеннях, де дуже важко. Де в 12-13 років хлопці вже йдуть працювати. Де в 10 років вже дитина доглядає за іншу дитину. Бо мама пішла працювати, батько пішов працювати. Ну про це треба говорити. Це теж є частиною культури. Це теж є частиною традицій. Ромська мова по сьогоднішній день є не кодифікованою. От 30 років в державі ромська мова не кодифікована. Розумієте? Якщо ми говоримо про корінну націю, громаду, то це не роми. Тоді ми частина якої громади? Якої культури? І тому дуже важливо, що культура, вона народжується там, де її розвивають. Не залишають, нехай вона сама себе розвиває, а де її розвивають. Можливо, є помилкою, коли ми говоримо, що культура – це лише танці, співи. Я думаю, що культура – це іще те, коли ми говоримо про спосіб життя. Роми – це вже не кочуючий народ. Тобто ми не кочуємо вже з одного міста в інше місто. Ми осидлі. Ми тут проживаємо вже дуже багато років. Але про ту культуру, коли ми приїдемо до них, і ми побачимо чистоту, культуру, оту охайність. Коли ми прибираємо не лише одну частину вулиці, там, де не роми живуть, а ще й там прибираємо, де роми проживають. Розумієте? Це теж є частиною культури.
Коли ми до Ромів прийдемо не лише перед виборчою кампанією за тиждень до виборів, що о, давайте за мене, бо я там вам побудую або відремонтую, а після виборів, ну, ближайші 5 років його нема. Розумієте? І тут це теж частиною є культури. Для мене дуже важливо, щоб роми формувалися вже як політична нація, народність на Закарпатті. І ми маємо на це право. Чи потрібна нам ромська партія? Ну, можливо. Ми багато років вже про це говоримо. Але політичні сили, які сьогодні існують на Закарпатті, вони всі знають, де роми проживають. Багато з них мають друзів, кума мають, або кому, або там іще щось, або там десь ромка з неромком одружилася. Розумієте, всі знають про роми. Але питання ромське дуже важке. Мене радує, що останні минула каденція, ця, тобто останні 10 років ромське питання піднімається на такому вже політичному рівні, коли роми стають депутатами. І дуже добре, коли роми стали депутатами. Так, депутати були і в 90-х, і сьогодні. Але сьогодні ми бачимо, що вже десь вулицю роблять, вже освітлення зробили. Розумієте? В деяких ромських поселеннях місцева влада вже воду зробила. Тобто всі ці моменти робляться завдяки тому, що політична складова, вона помінялася. Тобто на місці є депутат, або на місці є такий лідер, який говорить, що, ну, вибачте, ну, не називайте мене бароном. Називайте мене менеджером, лідером, який хоче допомогти своїм людям. Розумієте? Минулі вже ті часи, коли, знаєте, коли барон, який не вміє читати, писати, і він вирішував майже всі питання. Молодь сьогодні, вона є іншою. Вона зайде в інтернет і багато речей дізнається звідти. Якщо ми говоримо про те, що, що частина культури має бути розвиток молоді, то тут це дуже важливе питання для мене сьогодні. І тому якраз культура сьогодні знаходиться в такому напрямку, коли варто, ну, дуже серйозно взятися. Окремо хочеться зупинитися на вакцинації. Як проходить серед ромської громади процес? Якщо ми говоримо про вакцинацію, це ми говоримо про останні декілька місяців. Зі сторони обласної державної адміністрації були пропоновані декілька речей, і для мене це, ну, це дуже правильно і слушно, і ми вдячні за цю співпрацю обласній державній адміністрації. Почалася кампанія, і ми розуміємо, що роми, можливо, не всі готові піти і провакцинуватися в стадіон там, або там, де є центри вакцинації. І було запропоновано не чекати, коли роми прийдуть, а влада, а доктори, медики готові сьогодні прийти до ромів провакцинувати їх. І це дуже правильний момент. Я теж провакцинований. Багато моїх родичів і друзів провакциновані. Як в Україні, так і за кордоном. Коли медики мені запропонували, і щоб я їх дав таку місцеву підтримку, щоб я був серед них, я сказав, що так. Ну, розумієте, це ну, я не міг це відмовити, і це моє право бути там, і це мій обов'язок. І це дуже важливий момент, що роми вакцинуються і готові вакцинуватися. Ми продовжуємо їздити по Закарпаттю. Скажу вам відверто, що нелегко. Багато ромів не хочуть вакцинуватися, але серед них завжди знайдеться 20-30 чоловік, які дуже хочуть провакцинуватися. Багато серед них, які працюють у підприємствах, де підприємство не готове вже працевлаштовувати без вакцинації. Наприклад, виїзд в Угорщину там, або в інші підприємства Європи, теж не готові їх брати на роботу, поки не будуть провакциновані. Сьогодні ми говоримо про паспортизацію вакцинації. І це дуже правильно, тому що з цим паспортом, якщо з 1 жовтня закриють границі, то вже з цим паспортом можна буде подорожувати, піти на роботу і комфортно себе там відчувати, можливо, бо багато речей, я думаю, будуть обмежені. І тут дуже важливий елемент – оця вакцинація.
То, що була відсутня компанія вакцинації позитивна, оце варто про це говорити. Але в минулому році ми і в цьому напрямку працювали, якщо ви бачили. Ми і в цьому році готові працювати і говорити людям, що це, ну, один із головних методів зберегти своє життя і здоров'я – це провакцинуватися. Якою вакциною ти собі сам вибери, тому що вибір вже сьогодні, ну, великий в адміністрації, в медицині сьогодні. І тому дуже важливий елемент, як ви сказали, що вакцинація на сьогоднішній день – це лише початок. Ми будемо розвивати, ну, максимально працювати з адміністрацією, з медиками. Не знаю, але це не короткотривалий проєкт такий, або така вакцинована компанія. Це, я думаю, до Нового року, як мінімум. І ми повинні в цьому. Я повинен підтримувати і допомагати медикам для того, щоб ті люди, які готові провакцинуватися, які не підуть до свого лікаря, люди, навіть сьогодні, які були без паспортів, без документів, ми і їх теж провакцинували, розумієте? І вони приходили і сказали, ми теж хочемо. Багато людей підійшли, вони міряли тиск, консультація була на місці. Мені дуже приємно було. Це такий досвід, який, можливо, ми будемо продовжувати. Коли медик приходить в ромське поселення і дає консультацію. Багатьом медик відмовив. Сказали, тобі не можу, у тебе там сьогодні температура, або у тебе там інших, тобі не можу вакцинуватися. А він казав, а я не знав, бачите. І такі речі дуже правильно. Коли на сьогоднішній день влада, чи місцева, чи обласна, дає можливість місцевій громаді вивчити ту чи іншу проблему. А в першу чергу сьогодні це становище коронавірусу, от COVID-19. Минулий рік були дуже багато хворих. Як для мене, дуже багато життя забрало. Мій друг помер, родичі мої багато померли. Розумієте? І це больно дивитися на те. І тому один із шляхів все ж таки зберегти своє життя – це провакцинуватися. Ну і повернемося до документів. Ви підняли питання, це дійсно актуально, дуже слушно. Яка частка ромів ще досі без документів? Якщо ми говоримо про ідентифікацію, то ми зрозуміємо, що відсутність свідоцтва про народження, паспорта – це є проблемою. Це відсутність отримання соціальної допомоги від держави, чи в першу чергу. Відсутність піти до сімейного лікаря і отримати медичну допомогу. Тому що якщо ми хочемо підписати угоду з сімейним лікарем, ми повинні мати паспорт, код. Якщо відсутні документи, ми це не зможемо зробити. І такі моменти, як флюорографія, там інші аналізи, ви це не зробите безкоштовно. І це дуже важливий момент, коли ми говоримо про безкоштовну медицину. І тому без документів дуже важко. Якщо ми говоримо про працевлаштування, коли офіційно працевлаштуватися, без документів офіційно теж важко. І тому такий елемент, як народження дітей, народжують на інших документах, працевлаштування, працевлаштовуються на інших документах, похорони людей хоронять на інших документах, або там ми робимо спеціальні довідки для того, щоб похоронити людину. Розумієте? І ще таких багато моментів, коли ми говоримо, що, ну, дитину віддати в перший клас, в школу, ну, теж треба свідоцтво про народження. І тут багато обмежень, коли ми говоримо про соціалізацію, про інтеграцію, про нормальний спосіб життя. Скільки таких людей? Ми статистику, коли ми робили 5 років тому назад, ми брали участь в такому гранті, як правозахисний грант у нас був, і ми підрахували, що на Закарпатті близько 5 000 людей не мають жодних документів. Сьогодні ця кількість людей, можливо, набагато меншою є. Але вони існують. Люди без документів. Ми про цю проблему говоримо вже не один рік. І нам постійно говорять, що, ну, є правила, є пакет документів, який необхідний. Але якщо ці люди не в змозі зібрати цей пакет документів, що їм робити? І одне це питання, нам відповідь немає.
І тому ми продовжуємо це говорити. Ми обов'язково будемо піднімати ці всі питання. І, можливо, якраз в цій новій стратегії, яка була затверджена буквально нещодавно, є модель, є дорожня карта, по якій ми хочемо йти. І все ж таки вже на протязі оцих 5 років паспортизувати ромську громаду. Ну і користуючись нагодою, зверніться до закарпатців. Якщо ми говоримо про толерантність, шановні закарпатці, то в першу чергу відносини до один одного. Ми завжди жили пліч-опліч, ми завжди були мультикультурними, багатонаціональними жителями Закарпаття. І для мене дуже важливий елемент, щоб ми це цінували. Ембасилек, модіру, гуторімай по-словенськи, вакерав романес, але спілкуюся і по-українськи. Якою я є народністю або національністю, це таке велике питання. І тому для мене важливо бути закарпатцем, жити на Закарпатті, поважати угорців, євреїв, українців, словаків, інших наших співвітчизників і цінувати один одного. Берегти себе, свою родину, бажаю вам, здоров'я міцного. І най буде все те, що ми хочемо для себе та й для вас. Щастя вам, здоров'я і слава Україні! Що ж, дякуємо вам за таку розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Громадський контроль». Попереду ще багато цікавого.